10 ранку. У приміщенні Хмельницької дитячої школи мистецтв черга. Сьогодні з 12-ї ночі представники виборчих комісій 82 дільниць тут передають бюлетені. Алла Мельник, член дільничної виборчої комісії номер 457, разом з іншими представниками ДВК, з 5-ї ранку перебувають у дитячій школі мистецтв. Каже, бюлетені перераховували тричі, зафіксували 3 зіпсованих. Вибори проходили гарно. Явка була не зовсім такою, як хотілося, але люди гарно йшли, з гарним настроєм, голосували за того, за кого вони хотіли, порушень у нас не було. Ми порахували, ми знали, що тут же черга є, і ще раз перерахували, ще раз. Голова дільничної виборчої комісії номер 516 Наталія Медус каже, рахувати голоси закінчили на початок шостої. Дільниця в них велика, нараховує понад 2000 виборців. Зафіксували 9 зіпсованих бюлетенів. У черзі до ОВК з 8-ї ранку. Ми приїхали, зареєструвалися. Ну, що цікаво, що ми вже по вайберу, там ми вже там зв'язалися, там запитали, що до чого. Ми нормально склали ці всі протоколи. І нам навіть запропонували, приїжджайте, нам запропонували машину викликати. Ну, сервіс був. Дійсно, це раз якось особливо, тому що нас з розумінням поняли. Закрили дільницю, почали підрахунок голосів. Таких особливих ексцесів теж не спостерігалося. Робота важка, тому що на ці вибори була розроблена зовсім другий напрямок. Представники дільничної виборчої комісії номер 462 щойно здали усі бюлетені та необхідні документи. Голова комісії Тетяна Миськова каже, порушень на дільниці не зафіксували. Повторно бюлетені не рахували. Зафіксували 18 зіпсованих. У черзі чекали з 4:30 ранку. 2-3 години зачекали, в принципі, здали швидко, все у нас зійшлось, все у нас пройшло тихо, спокійно. Виборчим процесом ми задоволені. В актовій залі Хмельницької дитячої школи мистецтв члени 187-ї окружної виборчої комісії приймають бюлетені та протоколи дільниць. За словами голови ОВК Тетяни Калюжної, прийом розпочали після 12-ї ночі. Наразі опрацювали більше половини протоколів. По 56 дільницям у нас протоколи прийняті. Це вже були і уточнені, і переуточнені. Ще приймаємо, як бачите, дільниці чекають, деякі пішли знову ж таки на уточнення протоколів. Порушення, які могли б вплинути на результати виборів, на 187-му окрузі не зафіксували, додає Тетяна Калюжна. В принципі, це дрібні порушення, які ускладнюють роботу ДВК при підрахунку голосів всього-навсього. Але це всього-навсього виливається в те, що ми потім ці дільниці направляємо на уточнення, переуточнення, так як дуже багато нових людей в складах дільничих виборчих комісій, і ці вибори трохи складніші, ніж були вибори президента безпосередньо. Ну, тому от до цієї пори в нас здано трошки більше половини комісій. Коли завершать приймати дільничні комісії, в ОВК не беруть прогнозувати. Тетяна Калюжна каже, планують роботу закінчити ввечері. Після протоколи відвезуть до ЦВК у Києві. Дарина Денисенко, Володимир Заянчуковський. Новини